Це сталося. Улюблені герої серіалу «Школа» вирушають у фан-тур містами України. 9 травня – Луцьк. 10 травня – Рівне. 11 травня – Львів. 12 травня – Івано-Франківськ. 13 травня – Тернопіль. 14 травня – Хмельницький. 15 травня – Вінниця. Це школа. Тут усяке буває. Не прогуляй школу. Купуй квитки та приходь на зустріч у своєму місті.